Шановне панство, вітаємо! Сьогодні має бути дуже цікаве відео. Ми в гостях господарства Лід Агро на Київщині. З одного боку стоїть Кунівський плуг Мультилідер XT, з іншого стоїть Лємкін Євродіамант 10. Грубо кажучи, два лідера ринку з продажів. Люблять Кун, люблять Лємкін. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, кому б ви віддали перевагу, який би плуг ви придбали собі. Наразі у нас ми тут бачимо Євродіамант 10. Так, це старий плуг. Зараз Лємкін продає Діамант 16. Загалом він доступний від 6 корпусів до 8+1. Яка ключова різниця з Куном? Його вага близько 3,5 тонн. По корпусам, в принципі, у Куна те саме, але одразу от хочу зауважити, подивіться от на раму цього плуга, його вага 5,5 тонн. А загалом, звісно, як вони працюють в умовах, в яких ми знаходимося сьогодні, зараз у вас буде змога оцінити, ми це все відзнімемо, поспілкуємося з представником господарства, він поділиться своїми враженнями. Крім того, чим відрізняються ці плуги? Ну, це ціною. В середньому, якщо брати діамант, діамант 16, то в схожій комплектації він десь буде десь на 10 тисяч євро дорожчий. Обидва плуга можуть бути як онленд, так і в борозді працювати. Що Лємкін, що Кун. Єдине, що цікаво у Куна, щоб перейти з режиму, ну, якщо він обладнаний цією опцією онленд, щоб перейти з режиму онленд в борозну, можна нажати одну кнопочку, і плуг змінює свої налаштування, і, грубо кажучи, можна працювати, вийти з борозни і працювати з максимально широким трактором, з великими спарками, їхати поверху. Відповідно, оскільки Кун суттєво важчий 5,5 тонн, то йому потрібен і більш потужний трактор, на такий плуг, щоб от було прям запасом, то бажано 400 сил. Тут у нас Масей Фергюсон 370, йому важко, йому прямо важко. Лємкін, він легший, трактор можна менший, от він працює, така сама приблизно потужність трактора. А єдине, що тут варто зазначити, що ширина захвата цього плуга 3,50, ну так він налаштований, а тут ширина 3, відповідно, трактори з тією самою потужністю справляються трошечки по-різному. Поїхали далі працювати. Зараз покажемо вам, що ми побачимо в полі. Отже, наші плуги вже в роботі. Зараз ми поспілкуємося з агрономом ТОВ «Лідагро», і він дасть оцінку роботі цих плугів. Ну і якби вже порівняємо результати і поговоримо взагалі про те, чому господарство, хочу відхилитись, працює як з оранкою, так і з мінімальним обробітком. Хочу в цьому детальніше розібратись. Ян, доброго дня. Доброго дня. Яне, скажіть, будь ласка, чому все ж таки ваше господарство і оранкою займається, і на базі я там вас бачив цілий ряд агрегатів для вертикального мінімального обробітку? Все залежить від культур. В загальному ми оримо тільки під буряк. Або десь, якщо у нас кислотний ґрунт, задефікачуємо, проводимо меліорацію, потім заворуємо. І так пару разів підряд. А потім переходимо до мінімального обробітку або до стриптілу. Оранка – це буряки і все. А ви з плугом на поле вертаєтесь з якою періодичністю? Ну, якщо у нас якісь умови попливали на те, що його треба виорати, наприклад, появилися промоїни, у нас вся місцевість на пагорбах, в ложбинах, десь промило, десь вимило. Наприклад, після стриптілу бувають такі случаї, що треба його вже виорати або хоча б глибоко зрішити. Миші? Ну, миші – це так, край. Ну, бувають? Ну, через самих мишей ми не оримо. Під оранку ми даємо обов'язательно якийсь гній, щось туди вже землю даємо. Ну, власне, як от зараз відбувається. А стриптіла, то буває, наприклад, на полі напроти, що ми посіяли пшеницю, то провели стриптіл весною, заплескало, і давай ми роздирати ту кору, що там була. Сівалкою, розгортачами розгорнули, і там вийшло перепад до 20 сантиметрів. І його ж треба йому щось зробити, бо воно геть ні впоперек, ні вдоль не можна ні їхати, ні бризкати, нічого більше робити.
Якщо повернутися до оранки, то скільки у вас гектарів оранки в сезон виходить? Ну, за сезон гектарів до 1000 ми виорюємо. До 1000, да? Так? Які, що у вас є? У вас є Пьотінгер, Лемкін, Кун. Скажіть детальніше, які плуги у вас є? Ну, це ж всі назвали. Лемкін. Які саме по моделям? Євродіамант 11, серво 650 Пьотінгер і Кун Мультимастер. Був опал, ну він по ненадобності, ми продали його, навісний був Євроопал. Угу. Ну, як би зараз розглядаєте для себе варіант Кун мультилідер? Ми розглядаємо такий варіант, щоб вже можна було орати без перестанку. Пьотінгера ми вибирали в своє время чисто за крепості, бо в Куна не було такого потужного плуга. Що значить із-за крепості? Ну, наприклад, січення рами, наскільки він там крепкий, що не буде рвати болти, щоб були не обрізні болти, а сривні болти. Ага. Щоб можна було разів мерзле, коли там вже приходиться. Щоб коли посуха і треба цю глину зірвати, то щоб воно, щоб удержався він купи. Тобто Пьотінгер – це от головна причина, що він був потужний. Да. Зараз мультилідер XT – це, в принципі, там аналог, да, тому да. Що в порівнянні з минулим мультилідером вони його там посилили раму. Угу. Ні, а так, що у нас є мультимастер, то він показує, що він може. Бо що Євродіамант, що серво 650, вони на однаковому рівні. Ну, хороші, якісні плуги. Угу. Просто що цей, я так думаю, зможе приорати велику масу кукурудзи. Під буряк, які попередники у вас зазвичай? Пшениця, кукуруза. Пшениця, кукуруза. Да. Тобто кукуруза це все ж таки актуально? Так, да, актуально. В тому році було кукурузи під буряк десь 320 гектарів. Яка, яка врожайність по кукурузі була? В прошлому році від 90 до 120, по-моєму. Це так, що по самому верхньому. Ну, на середнє десь вийде на сітнарів 95. Момент. От Лемкін по пожнивним решткам, якщо дуже велика кількість, чи є проблема з забиванням? Якщо врожайність до 100 центнерів на гектар, то проблем немає. Діагональ і вона все вирішує. Якщо понад 100 центнерів, то тоді вже буває містами, що проблема. А Пьотінгер? Пьотінгер так само. Тож забивається, так? Да. Мультимастер 123 у нас є, він не забивається навіть при 160 центнерах на гектар. А, навіть так? Навіть так. Тобто просто йде і перелітає? Навіть можна без діагоналі його пускати, і тоді воно йде. А за рахунок чого? Я думаю, що це конструкція плуга і плюс передплужники, у них своя система, все винесене з-під рами. Максимально далеко стоять корпуса з-під рами, і тоді воно наче мінікається через це. Цікавий що, факт. Щось Кун знає. Я, чесно кажучи, я бачив відео в Ютубі, що теж там грали по великим решткам, і ну, Лемкін також забивався, а потім підрегулювали передплужники і ніби пішло. Це питання в передплужниках. Ну, бувають такі випадки, що ми знімаємо передплужники зовсім, вже не дивимося на те, що там чорне, не чорне. Вже треба виорати, оримо вже без передплужників. Коли вже болото і, наприклад, як в прошлому році готували під буряк, були жатки без подрібнення, воно стебло просто положило на землю і в різні сторони. Плюс до цього всього було дуже сиро, і то знімали передплужники, орали без нічого. Було некрасиво, ну виорано. Ну, це коли треба зробити роботу, то вже якби якість вже не на першому місці. А загалом, якщо взяти ті плуги, які у вас є, а хто вам найбільше до душі? Не знаю, напевно, діамант. Діамант, так? Да, Лемкін, синє, привикше таке воно. Скільки у нас витерпів. А, ще у нас один плуг є. Який? Вокальнот. Ага. Років 5 вже стоїть, не шевелиться. Ну, то він стоїть, не шевелиться, то він так, виходить, номінально тільки є, а в поле не виходить. Він виходив в поле, коли ми все кардинально орали. Все, всі 7 тисяч треба було виорати, строчно, то й орало все. Було 5 плугів на поле, бувало, ага. Що ще МТЗ виїжджало з пеленами. Ну, і тоді вже все оралося жорстко, угу. Цілодобово. Так що, як війна, то треба ще техніки добрати в плані того, щоб успіти обробити цю, те, що заплановано, в сроки. Так, тут у нас йшов плуг Кун. Кун. А ви загалом орите на яку глибину? Ну, в залежності від того, що ми робимо. За даний час ну, ми в даний час. Оримо під буряк. У нас своя технологія, глибина 23-25 см, угу. Щоб не заорати на сильно велику глибину гній. Угу. Тоді пробуємо, давайте міряємо зараз за Куном, потім проходить Лемкін і поміряємо, яка глибина за Лемкін. Да, давайте поміряємо, що у нас виходить. Десь 25 і чуть-чуть буде. Ну, тобто, в принципі, яку задали, да. Таку ми і отримали. Так, окей.
Як ви прокоментуєте якість самої оранки? Ну, якість, я думаю, видно далеко. Здалеч він гарненько, рівненько. Немає різниці, що там 50 захват, а там 44. Я, чесно кажучи, і між плугами різниці не бачу, бо тут йшов кун, тут Лємкін йшов. Ні, трактор протоптує колесо своє, а скільки там ширина міждуряддя, ну, міждуряддя, ширина борожниця вже мало на що впливає, бо вони йдуть на однаковій глибині, кожен корпус бере своє те, що йому треба, і перевертає на місце. Угу. І воно виходить тоді добре. У нас була практика, що орали і петінгром один за одним, і трип трактора за один за одним орали. Угу. Навісний і два різних плуга ще. Угу. Три різних плуга вийшло. 5, 8, 7 корпусів. Ну, тобто зараз, якщо ми порівнюємо якість роботи куна, кун мультилідер XT і Лємкін, в даному випадку Євродіамант, то різниці по оранки ми не бачимо. Ну, глибину дотримуються, зараз ще ми після Лємкіна поміряємо глибину. Обов'язково. Подивимося. Важкувато йому. Що бачимо, що цей трактор погибає. Важко дотримати. Стели гарно. Так. Якщо трактор йде стабільно в одну сторону і в іншу, тоді виходить красиво. Тепер ми заміряємо глибину після проходу Лємкіна. Ну, 25. Все, все чітко. За результатами роботи, що можна позитивно сказати, що сподобалось в ньому? Позитивно. Нравиться мені те, що він винесений з-під рами повністю. Це воно ж не, через те воно не забувається. Нравиться мені, як зроблений передплужник, також винесений з-під рами. Як він регулюється? Поміняли ж вони форму також самої кронштейна передплужника. А була квадратна, стала круга. Так. Що воно сховано квадрат-квадрат, що воно не буде затовкувати його землею. Я надіюсь на це. Угу. Тоді подобається мені форма цього полиці. Те, що вона цільна, цільна, і сама її довжина, і як вона закручена. Тобто це все нам воно допомагає гарно робити картинку. Тоді, слідуюче, мені подобається ось ця штука. Ось ця. Чим? Мабуть, розміром. Розміром. Оце, що є, то є. Він крепкий, мені кажеться, должен бути, що його не перервеш і не переломиш. В порівнянні з тим плугом, що у вас, тут посилили, тепер корпуса. Mm. З корпусами все буде нормально. Тоді ще наступне, ще подобається те, що переставляти ширину захвату дуже просто. Не треба витягувати болти? Не треба і болти витягувати, просто повертається. Типа ослабив? Так. Тобто переставити ширину захвату можна за 40 хвилин, як хлопці кажуть. А в Лємкіні? А в Лємкіні, останній раз, як ми міняли ширину захвату, було, мабуть, години півтори, може й дві. То ви, мабуть, часто її не міняєте? Ні, то вона до цього часто не мінялася. Та ладно, в принципі, один раз виставив, та я ж не думаю. Ні, якщо там замерзло, то треба зменшити навантаження, щоб нічого не зламувати. А, це якщо умови змінюються. Коли забивається з розстави, щоб було більше проход між корпусами. А так, щоб плуг, мені подобається. Супер. Так, витягнув болта, провернув, скільки треба, і встав назад. І що ми перегулювали таким чином? Та наскільки у нас лежить плуг. І як іде в землі він. Рівно, не рівно, рівно. Ну, тобто, якщо підсумувати те, що ви зараз сказали, це все про користування, налаштування. Ну, В основному тут дуже, дуже зручні налаштування ще до цього всього діла. Ага. Доброго дня, мене звати Дмитро, я керівник сервісного відділу КУН Україна, і сьогодні я вас ознайомлю з цією машиною з деякими її особливостями. В передній частині у нас є щіпний пристрій, він обладнаний 3-4 категорії навіски, може бути обладнаний опційно навіскою під К-700 трактор. Один із таких плюсів, переваг даної машини, це є наш Airbox, зараз він називається Т1 Box. Це дуже цікава штука, яка допомагає як нам, так і господарству контролювати обслуговування цієї машини, її правильне використання і налаштування машини. Цей бокс, він розуміє, коли
цій машині потрібно обслужитись. Після того, як він це розуміє, він відправляє лист на електронну пошту, він може відправляти смс для оператора, і після того, як оператор його отримує, після того, як він його обслужив, йому потрібно поставити певні відмітки, що він це зробив, і господарство це в подальшому, і ми в подальшому можемо це контролювати. Це дуже хорошо допомагає при тому, коли вам потрібно відслідкувати дану машину, тобто маршрути, в яких полях працював, які переїзди. Тобто дуже багато інформації ви можете отримати, швидкість роботи і всяке таке. Це що стосується таких додаткових опцій в даній машині. Зараз ви можете побачити, дана машина оснащена нашим L-корпусом, тобто це великий гвинтовий відвал. Також може оснащатися полосовим відвалом. Система защити на даному плузі дозволяє витримувати при міцності болта 10,9, ми витримуємо 4 тонни 700 кг на краю долота. Прошу звернути увагу, що зараз на даній машині встановлені нові долота, це DuraCarb. Тобто ви можете побачити, що тут є дві карбідвольфрамові пластини, додано більше тіла на саме долото. Це дозволяє збільшити його ресурс на 20% в залежності, ну, на відміну від супермарафонів, які до цього були представлені на ринку України. Далі, кукурузяний передплужник має можливість регулюватися в різних положеннях. Є три різних положення. Перше положення максимально впереді, універсальне і максимально близько до корпусу. Це дозволяє плугу підлаштуватися під умови роботи. Тобто, в залежності від кількості рослинних решток, ми можемо його дуже просто підлаштувати. Так само, прошу звернути увагу, даний передплужник, він оснащений системою 3D-скін. Тобто ця система дозволяє працювати, нам регулювати передплужник з різною агресивністю. Тобто ми можемо ставити максимально агресивну, середню і мінімальну агресивність. Це дозволяє нам підлаштувати передплужник для роботи з великою швидкістю, з малою швидкістю і стандартною швидкістю там, 7-8 км, яка хорошо підходить для роботи з плугом. Так само, одна із новинок Куна – це система змінення ширини захвату корпусу. Якщо звернуть увагу, нам не потрібно ні відкручувати болти, нічого. Просто розпустили болт, розвели, виставили позицію, яку нам потрібно, і зажали. Це робиться дуже просто і швидко. Наступне – це наш переворотний механізм. Прошу звернути увагу, що зараз він підсилений. Тобто це чугун, це літьо. Він дуже хорошо себе показує зараз на теренах України і дозволяє нам також швидко змінити ширину захвату самої рами, самого плуга. Ми можемо бачити, що три болта витягнули, пересунули і переставили, виставили нашу ширину захвату рами. Так само однією з цікавих особливостей даного плуга є це його гвинт. Тобто ви можете звернути увагу, що при регулюванні ширини захвату рами, ми виставили корпуса, виставили раму, нам потрібно відрегулювати колесо, щоб воно йшло паралельно трактору. Щоб це зробити, нам потрібно відрегулювати його цією тягою. Ця тяга гвинтова, і це дає можливість в широкому діапазоні підналаштовувати наш плуг під певні умови. До прикладу, буває таке, що ґрунти легкі, і плуг, йому нема за що зацепитися за тверду землю. Він починає відходити від борозни. Тобто за рахунок цього гвинта ми можемо вивернути колесо, і тим самим колесо буде більш затягувати нашого плуга в сторону, і тим самим притискати його до борозни, і зменшувати опір, буде дозволяти землі довше бути на корпусі, краще його розбивати цю грудку і вкладати на поле. Так само зверніть увагу, що колесо на даному плугі, воно широке, тобто воно дозволяє мати великий щіпний коефіцієнт із полем і тим самим дуже хорошо контролює плуг під час роботи. Що стосується регулювання глибини, у нас кліпси у задній частині, тобто додаємо, знімаємо. Якщо бачите, кліпси алюмінієві, вони дуже довго ходять, в принципі, ніколи з ними проблем ніяких не було. Контроль глибини – це задня частина і передня частина. Плуги можуть бути як 8 корпусів, це 7 плюс 1, так і 9 корпусів можуть бути 8 плюс 1. По бабочках, ну, в принципі, бабочки підсилені, це новий тип бабочки і нова система захисту. Якщо можна звернути увагу, в порівнянні із старої системи, тут збільшена дистанція між бочоночками, утварами, які тримають саму стійку і самий корпус. І це зроблено для того, щоб дати можливість додати, як сказати так, навантаження на спрацювання. І тим самим за рахунок цього було досягнуто, що можна добитися 4700 на краю долота. Також по польових дошках, в принципі, немає таких якихось особливостей. Є одна, що нас виділяє
серед інших. Її можна розвернути і тим самим додати, щоб кожен корпус на 2,5 см цеплявся за ґрунт. Це дозволяє працювати на схилах. Тобто він буде більш устойчивий, стабільніший і тим самим буде показувати кращу роботу порівняно із іншими конкурентами. Ну, це на ринку України, це зараз самий топовий плуг, тому, будь ласка, запрошуйте нас на демонстрацію, ми будемо приїжджати вам і це доказувати. Ян, плуги працюють, вже можна зробити якісь певні висновки. Які ваші враження щодо кунівського мультилідера XT? Прекрасний плуг. В чудовому виконанні все зроблено досить якісно виконано, потужна рама, як положено винесені з-під рами корпуса, передплужники, гарний плуг. По якості роботи? Задовольняє, цілком. Ну, от якщо б було тільки зверху все, то не задовольняло б. А так, оскільки ви не бачите різниці, тут працювало на цьому полі три плуги насправді. І між ними різниці ми не бачимо. Да. Це лайтові, дуже лайтові умови. Ну, згоден. Чи нічиння з дискового, не собрані, солома собрана, вивезена отсюди. То ні, це дуже... я згоден, якби, як ви казали, що там 10 плюс кукурудзи, по такому полю набагато цікавіше було б його подивитись, хто б пішов, не пішов. Ми б його тоді пішов. Випробували цілком повністю, як сказати. Ну, так, да. Це було дуже цікаво. Друзі, а ви залишаєте коментарі, я ще раз запитаю, а який би плуг обрали ви, Кун чи Лемкін? В принципі, Лемкін більше продається в Україні, але Кун не особливо відстає, і це два лідера. Два лідера по продажам в Україні. Тож, пишіть, коментуйте, який у вас досвід. Можливо, позитивний, можливо, негативний. Пишіть, коментуйте, залишайтесь з нами. На все добре. На все добре.